Резонансна справа сьогодні в Харкові вимагали відсторонення експертів, які не змогли встановити швидкість «Лексуса» Олени Зайцевої. Там добігає кінця гучний судовий процес у справі аварії, коли позашляховик студентки вилетів на тротуар і протаранив юрбу. Тоді шестеро людей загинули, ще стільки ж були травмовані. Момент трощі зафільмували камери спостереження. Тож чому експерти так і не вирахували швидкість? Марія Малевська. Біля Київського райсуду Харкова спецавтівка. Засідання завжди розпочинаються о 14-й. Прокурори, адвокати, родичі загиблих уже ходять сюди як на роботу. Першим на місце підсудних заводять Геннадія Дронова. Він був при кермі «Фольксвагена». Саме з його автівкою зіткнувся «Лексус» Олени Зайцевої, перш ніж вилетіти на перехожих. І він, за версією прокуратури, теж порушив правила, коли виїздив на перехрестя. Чому в експертизі, яка була проведена в Харкові, вказано, що водій автомобіля «Лексус» не могла вжити жодних дій для того, щоб запобігти ДТП. А інші експерти кажуть, що на швидкості 106 км на годину запобігти дорожньо-транспортній пригоді було можливо. Це адвокат Дронова. Саме він вимагає визнати висновки Інституту судово-медичних експертиз недійсними. Бо ж там немає чи не найголовнішого. Харківські експерти так і не встановили, з якою швидкістю летів на червоне світло «Лексус» Зайцевою. Тоді як інші фахівці Дніпровського інституту вирахували 106 кілометрів на годину. Обвинення в некомпетентності я вважаю необоснованим, тому що відсутствують експерти в Дніпропетровському інституті, і підтвердити или опровергнуть виводи мої в часті ісследування відеозвукозаписі таких спеціалістів нет, тобто і нікому. Сьогодні харківські експерти виправдовуються у суді. Увесь перший ряд. Усі четверо фахівці з фото та відео, а також автотехніки. Як так? Самісіньке серед містя Харкова. Купа камер спостереження, численні відео моменти аварії з різних ракурсів. І не можна вирахувати швидкість? Експертка пояснює, позашляховик всюди розмитий. Одна із причин була – це неравномірне рухання автомобіля. Вторая – да, розмитість кадрів. Це було кілька відео. Вот. І третя була причина – це розположення автомобіля відносно об'єкта зйомки. Поки адвокати сперечаються з експертами, а потім між собою і навіть із суддею за склом, на одній, на двох лаві нудяться Зайцева та Дронов. Обидвоє підсудних мовчать. Слово бере юрист потерпілих родин. Ось стоїть пан, нам зачитує лекцію. Я не розумію, яка різниця – фактична швидкість, середня швидкість, ще якась, якщо вони ніякої не можуть, у них «Лексус» розмитий. Утім, прокурори із захист Зайцевої харківську експертизу без визначеної швидкості вважають прийнятною. Претензій до автотехніків не мають. Натомість називають некомпетентними висновки Дніпровського інституту. Мовляв, такі суперечки – це затягування процесу. При будь-якій зі швидкості, з даних швидкостей, висновок експертів про те, що у діях Зайцева та Дронова наявні порушення правил дорожнього руху, наявні. І не може це змінити ні швидкість 80, ні 90, ні 100, ні 120 км на годину. Мало що зрозуміли з експертиз і родичі загиблих. Ігор Берченко втратив молодшу доньку та зятя. Його старша дочка Оксана стала інвалідом. Відповіді на свої питання сьогодні він так і не отримав. Якби один не поїхав на зелений світ, ну а якби друга з такою швидкістю не мчалась би на красний. А просто їхала би скорість 50 км в час. Я думаю, 6 погибших би не було. Надвечір суддя ухвалює. Відсторонення експертів не буде, їхні висновки залишаться долученими до справи. І нарешті лунає з різних боків зали, призначає дебати. За тиждень стане відомо, якого покарання проситимуть прокурори для Геннадія Дронова, чи не визнає він раптом провину, що загрожуватиме Олені Зайцевій, чи побачить прокурор пом'якшувальні обставини. А це означає, від максимального терміну – 10 років – відразу можна буде віднімати зо 2/3. Дебати призначено на 6 лютого. Після них – останнє слово обвинувачуваних і вирок. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.